Кілька сотень кілометрів і тільки в одному напрямку. Таку відстань подолали спортсменки з Харкова на фестиваль художньої гімнастики. До Хмельницького, кажуть, завітали вперше. Ще до початку змагань місто обнишпорили, запевняють, гарне, затишне та привітне. Щодо самого фестивалю налаштовані перемагати. Я настраиваю дівчаток завжди на перемогу. Завжди розумію, що будь-який солдат мечтає стати генералом, тому ми хочемо всі призові місця. Ну, а как выступить, зависит уже от них, как они соберутся. Я их настраиваю, ну, как получится. Самі ж дівчата у власних силах впевнені. Без нагород, кажуть гімнастки, додому не поїдуть. Хочеться посоревноваться со всеми, увидеть, как ты выступаешь сам на разных соревнованиях. Посмотреть, какие конкуренты, как они выступают. У нас все получится, и мы сможем сделать победу и приедем домой с золотыми медалями все. Окрім харків'янок, на перемогу претендують щонайменше ще 23 команди гімнасток. Саме стільки дівчат взяли участь у Хмельницькому фестивалі. Досі такий захід проводився як турнірні змагання, а ось у форматі фестивалю прийшов вперше. Ми зробили в цьому році фестиваль, щоб більш залучити дітей не тільки виконувати вправи художньої гімнастики, але спробувати себе ще в колективній роботі, в показових виступах. На цьому фестивалі в нас 23 команди, 360 учасників. Це рекордне. Така кількість. Сам фестиваль без допомоги меценатів, звісно, не обійшовся. Так вже не вперше грандіозне спортивне дійство відбулося за підтримки народного депутата України Сергія Лабазюка. Стратегічний напрямок роботи благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» на цей рік визначено – це робота з молоддю. Ми присутні тут, нам це важливо, ми долучаємося, тому що, можливо, зараз саме в цьому залі займаються діти, які є олімпійським майбутнім нашої країни. Поки що не до олімпійських, а до українських нагород прагнуть хмельницькі спортсменки. Не дивно, адже у місті гімнастика розвивається тільки останніми роками. Тому усі перемоги попереду, а медалі не за горами. Поступово розвиваємось, ми не можемо зразу бути такими командами, як Київ, як Дніпро. Ми намагаємось до них підійти, а для того, щоб до них підступитись хоча б на крок ближче, ми постійно змагаємось, постійно проводимо турніри, набуваємо опиту, ну і плідно працюємо. Тетяна Кукуріка, Ігор Плішка, головні новини Хмельниччини.